Давай поцелуемся за суд. Я думала, ты після сьогоднішньої ночі будеш мовчати. Страшно було. Страшно, страшно. Гучно і страшно. Бідні птички. Бідні птички. По клітках торохтіли. Ще досі не випускала їх. Боже, Боже, Боже. Один тільки Лешка розлікає всіх. Скажи, Леша, коли воно це все кончиться? Як воно вже надоїло жити в страху? От туди забадає всіх. Хто мішає нам жити. Ми з України. Непоседа. Все, пока. Неспокойно. Я тебя люблю, я вас всех люблю. Привет всем от нас. Ми з України, так, да, Геша?